години з пожежі йди, і з полум'я вогнів. Так, у сквері Андрея Шептицького у Тернополі вшановують українців, яких примусово виселили з етнічних земель у 1944-1951 роках. У хорі національно-патріотичної пісні «Заграва» співає Ольга Цеплик. Сім'ю жінки депортували до Сибіру, де й народилася Ольга. Я депортована. Я репресована. Я народилася в Сибірі. В 50-му році мою сім'ю сюди депортували на Сибір. Але чоловік мій, він з сім'ї лемків, де вони зараз, вся сім'я проживає великою ходачкою. Батьки приїхали із Польщі з 4 дітьми, а тут ще народили 6 дітей. Сім'я велика, фамілія Цеплики дуже велика, дуже співуча, дуже патріотична. Ну і ми з чоловіком разом в хорі співаємо. Ольга Цеплик каже, в хорі «Заграва» 36 співаків, частина з них депортовані з лемківських земель. Щоб вшанувати людей, які загинули під час примусового виселення, священики відправили панахиду. Нас старалися розпорошити, щоб ми не були в одному місці, щоб, не дай Боже, не вернулись. Хтось залишився на Донбасі, хтось залишився на Одещині, хтось на Херсонщині, хтось залишився в Києві, хтось на Львівщині, хтось на Тернопільщині. Я буду судити по своїй сім'ї, у мене сім'я вся була розділена і фактично від Львова по 2-3 хати, по 2-3 хати в якесь село. Фактично вся сім'я розсипана, розсіяна, навіть не раз хіба збираємося на якийсь похорон чи якусь там річницю. А то й все. Буде легка відстань, та й старшими вже стали, а багато кого вже і немає. Примусово виселили з домівок понад 700 тисяч українців, розповідає голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. Каже, цю операцію провели за так званою угодою про взаємний обмін населенням, яку Українська Радянська Соціалістична Республіка та Польща уклали 9 вересня 1944 року. За його словами, людей тероризували, застосовували репресії та конфісковували майно. Це були страшні події. Події, які ми мусимо пам'ятати. Ми мусимо пам'ятати оцей стогін, плач, прощання з рідною батьківщиною наших батьків. Ми мусимо пам'ятати оці товарні вагони, розбиті, знищені, в яких пакували, не поселяли, а пакували по 2-3 родини. Олександр Венгринович каже, Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт, який визнає депортованими громадян України, примусово виселених із території Польської Народної Республіки у 1940-х роках. Розповідає, документ готують до другого читання. Людмила Путькалець, Оксана Галіяж, новини на Суспільному, Тернопіль.